Ми щиро сподіваємося, що спільне проведення часу лише зміцнює ваші стосунки. Водночас, самоізоляція, фінансова нестабільність, страх та невпевненість можуть викликати напруження. Пропонуємо вам план безпеки у випадку домашнього насильства, який допоможе у критичній ситуації. Сплануйте план втечі з будинку. Зробіть копії або фото документів. Завчасно підготуйте речі першої необхідності, ліки, гроші, документи, дублікати ключів. Складіть у сумку та надійно сховайте, або передайте її на зберігання людям, яким довіряєте. Алло. Домовтесь з близькими, друзями або сусідами про умовні знаки, які ви можете подати, якщо виникне небезпечна ситуація. Якщо конфлікту не вдається уникнути, тоді тримайтеся біля виходу. За можливості перебувайте у приміщенні, з якого можна легко піти і в якому немає гострих або небезпечних предметів. Завжди телефонуйте 102 та викликайте поліцію, якщо почуваєтесь у небезпеці. Вчасно надана допомога врятувала не одне життя. Якщо вам завдано фізичних ушкоджень, обов'язково зверніться до медичних закладів. Зафіксуйте всі прояви насильства – фото синців та ссадин, повідомлень з погрозами, записи телефонних розмов. І пам'ятайте головне – ви не самотні. Допомога завжди поруч, вона є доступною. Разом ми подолаємо домашнє насильство. Не будьте байдужими. Дій проти насильства!